Доброй раніцы ўсім. Сёння нядзеля, прыехалі ў касцёл. Сёння свята, хрост пана. Сьогоднішньою неділею завершається літургічний період народження Пана, і вже завтра розпочинається звичайний період у літургії костьола. Молимся за костел Христов, как раз Христ, и Он нараджал новых детей Божьих для життя у Божій ласці. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как поширающий у свете правду Евангелия, да помогал людям прийти до одиного и правдивого Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за батьков, які жадають похрестить своїх дітей, щоб вони усвідомили відказність за їх релігійне виховання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианских миссионеров, как, обвещаючи добрую новину, пам'ятали про культурні коштовності того народу, для якого працюють.
Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб мудра і розважливо користалися сродками масової інформації. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут собраних, каб ми були удячними Богу за ласки, отримані під час святого Хресту. Цябе просим.